У нас чимало, і усі вони працюють над тим, аби уся російська армія пішла слідом за крейсером «Москва». У мене в руках марка, яку 12 квітня випустила в обіг «Укрпошта», яка спричинила справжній фурор. Про нього поговоримо із генеральним директором «Укрпошти» Ігорем Смілянським. Пане Ігоре, я бачу, що у вас не тільки марка з таким зображенням, так? Ну, розкажіть, будь ласка, скільки вже марок вдалося продати? Тому що в мережі жартують, що за ними черга до головпоштампу, як за новими айфонами. Да, безумовно, нам це дійсно тішить, що, перш за все, люди обрали цю марку. Да, це був конкурс, і люди обрали саме цей дизайн, і саме тому, мені здається, він настільки вдалий. Ну і це наша спільна акція разом з ЗСУ. Ми послали корабель, і вони на наступний день зробили так, щоб він досяг адресату. Як пошта, це дуже добре, коли адресат там, де повинно бути. Що стосується марки, вона випущена тиражем 1 мільйон примірників. І станом на сьогодні практично половина тиража вже продана. Це за 4 дні? За 4 дні 500 тисяч екземплярів, да, вже немає. Буде наступний тираж, трохи нам завадили тут авіаналіт, але ж з понеділка, якщо ви в Києві, ще будуть на головпоштампі, а також буде невелика партія ще в кожному регіоні України. Ми трохи притримуємо певну кількість для Херсону. Ми дуже сподіваємося, що і Херсон, і Мелітополь, і Бердянськ скоро повернеться, і люди там заслуговують теж отримати нашу марку. Так, це точно. А от, можливо, ви не тільки марку будете з цим зображенням, от у вас ця прекрасна футболка, може і футболки такі «Укрпошта» буде продавати? Да, вже готуємось. Ми, знаєте, з першого дня ми намагаємось підтримати український бізнес. І саме сьогодні ведемо перемовини з українськими виробниками для того, щоб вони змогли виробити ці футболки вже наступного тижня. І, безумовно, частина коштів, яка буде виручена, піде на підтримку Збройних сил України. Наскільки я розумію, «Укрпошта» працює не тільки от над марками, а й над тим, щоб пошта Росії пішла слідом за крейсером «Москва». Блокада світова російської пошти. Розкажіть, як це працює, що це означає? Ви знаєте, на жаль, історично пошти були для того, щоб люди могли підтримувати зв'язок, як от президент Зеленський тільки що наголосив в своєму зверненні. На жаль, сьогодні пошта Росії використовується як засіб обійти санкції. І те, що заборонено в продажу в Росії, йде через канал пошти. Тому ми працюємо з нашими партнерами, з іншими поштами, щоб перш за все Росію викинули з сусіднього поштового союзу, і це стало неможливим. А по-друге, на жаль, як ви знаєте, багато глибоко занепокоєних країн, і тому цей процес може тривати. Ми попросили пошти світу припинити стосунки з Росією. Ми дуже вдячні нашим партнерам з Польщі, з Естонії, Латвії, Австралії, які припинили Данії, які припинили всі стосунки з поштою Росії, припинили поштовий обіг. І ми будемо це робити і надалі, щоб ця країна була ізольована настільки, наскільки це можливо. Розкажіть, як зараз працює «Укрпошта»? Чи достатньо поштарів, враховуючи те, що багато людей виїхали? Чи немає в зв'язку з цим проблем із доставкою, наприклад, пенсії? Ви знаєте, я жартую, але це правда. «Укрпошта» завжди приходить одразу після ЗСУ. Я от особисто був в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі на наступний день. І вже сьогодні наші листоноші героїчні водії доставляють пенсії. В деяких районах Київської області вже виплачено 60% квітневих пенсій. Чернігівщина вже виплачена багато пенсій. Сьогодні доставляли пенсії в Донецькій області, в Луганській області. Тому ми дійсно робимо все, щоб люди максимально отримали свої пенсії. Бо коли я був в Бучі, і бабушка, яка пережила цей, навіть важко сказати, що їй довелося пережити, і вона побачила мене біля відділення «Укрпошти» і спросила, чи ми привеземо пенсії. Я пообіцяв, що ми привеземо, ми обов'язково це привезли. Тому ми розуміємо нашу відповідальність і ще раз вдячні нашим працівникам, які роблять все можливе і неможливе, щоб доставляти. Ну і ми поступово поновлюємо відділення. В Київську сьогодні по країні працювало більше 5 тисяч відділень «Укрпошти». Ми всіх чекаємо нас. А 5 тисяч – це скільки відсотків від відділень? Це багато чи мало? Це 4 тисячі 6 тисяч стаціонарних і 1000 працювало пересувних відділень. А в нас окупанти пошкоджили і знищили десь 400 відділень.
і десь 500 відділень знаходяться на тимчасово непідконтрольній території, хоча, до речі, частина з них теж працює. Дякую вам дуже. І коротке у мене ще запитання. Кілька днів тому була історія, що в Запорізькій області в окупованих районах розграбували відділення Укрпошти, забрали 3 мільйони, які були на пенсії. Чи людям там буде змога якось отримати свої гроші? Така неприємна місія, але вона є. Ведемо перемовини з окупантами для того, щоб повернути ці кошти. І в будь-якому випадку будемо робити все, щоб в попередньому місяці ми виплатили 95% пенсії в Мелітополі, і будемо робити все, щоб в цьому місяці було те ж саме. Дякую вам дуже. Ігор Смілянський, генеральний директор Укрпошти, був із нами. Поговорили з ним про цю неймовірну штуку, марку, яку ще можна купити з російським військовим кораблем. Половина накладу ще є, так що у вас є змога це зробити. Ну а зараз Юлія Сенник і свіжий випуск новин.